Заклади загальної середньої освіти самі обирали день, коли вони розпочнуть навчальний рік. Так, у місті Хмельницькому майже всі заклади загальної середньої освіти розпочнуть навчальний рік святом першого дзвоника 3 вересня. Кожен навчальний заклад обирав для себе місце та час проведення урочистостей. Вони можуть бути як у вигляді квестів, особливих уроків, цікавих флешмобів. Тобто це не обов'язково має бути лінійка, а кожен заклад для себе обирав традиційну чи нетрадиційну форму проведення.